У Росії знову брещать ядерною зброєю. Державна дума країни-агресорки відклала ратифікацію договору про всеосяжну заборону ядерних випробувань. У Кремлі це називають симетричною відповіддю Сполученим Штатам, які угоду підписали, але так і не ратифікували. Тож, чи є росіянам що випробувати? І чи означає це, що світ входить у нові перегони ядерних озброєнь? Розбиралися наші кореспонденти. За 415 проти одностайне за, щоб ще могло так згуртувати депутатів Державної думи Росії, як не відкликання ратифікації договору про заборону ядерних випробувань. Минуло лише два тижні, відколи президент країни-агресорки озвучив чергову ядерну погрозу, як покірний російський парламент запопадливо за неї проголосував. У Москві це називають дзеркальною відповіддю Сполученим Штатам, які так і не ратифікували підписаної майже три десятиліття тому угоди. І уж є взяли на себе відповідальність. Сполучені Штати Америки, якщо вони беруть на себе відповідальність, повинні були першими ратифікувати цей договір і виявити ініціативу. Це зробило б їх прихильниками роззброєння, скасування випробувань. Мова про договір прийняти на Генасамблеї ООН у 1996-му, що забороняє будь-які ядерні вибухи з мирною чи військовою метою. По суті, угода так і не набула чинності, оскільки не всі ядерні країни її підписали чи ратифікували. Чому ж у Москві зараз згадали про цей документ? І чи справді їй потрібні випробування для розвитку свого арсеналу? Політологи насамперед вбачають у цьому нагоду посилити ядерні шантаж. З одного боку, це погроза, безумовна. Вони натякають, що раптом що, ми можемо відновити ядерні випробування, розпочати модернізацію ядерної зброї. Так що майте на увазі. І одночасно це натяк. Ми готові домовлятися, але на своїх умовах. Західні експерти теж вважають, що такий крок Росії більш пов'язаний з геополітичними сигналами, ніж з розробкою ядерної зброї. В Стокгольмському міжнародному інституті досліджень миру сумніваються, що нові тести зроблять значний вклад в модернізацію та переоснащення російського арсеналу. Намір президента Путіна тут може полягати в тому, щоб викликати тривогу та невизначеність серед держав, які підтримують Україну в її захисті від незаконного вторгнення Росії. Схожі мотиви лежать в основі інших заяв, зроблених російськими офіційними особами за останні 18 місяців, а також рішення Росії передати нестратегічну ядерну зброю Білорусі. Чи є Росії що випробовувати? Разом з погрозою вийти з угоди про заборону ядерних випробувань, президент країни-агресорки хвалився завершенням розробки новітніх ракет «Буревісник» та «Сармат», що здатні нести ядерні боєголовки. Однак про створення нових бомб не йдеться. Хоча міжнародні спостерігачі і фіксують певне пожвавлення активності на ядерному полігоні, островах Нова Земля на півночі Росії. Експерти з ядерної зброї пояснюють, сучасні технології, якими володіють розвинені країни, дозволяють моделювати ядерні випробування без реального підриву бомби та шкоди довкіллю. А от Росія їх, вочевидь, не має. Я думаю, у них виникають проблеми через технології. Все ж таки перевірити, в якому стані їхній ядерний арсенал. І оскільки загальна така суспільна думка, ну експертна думка, політична думка, світова, вона така, що насправді ядерні сили Росії в дуже поганому стані, їм треба показати, що воно більш-менш, щоб ну це можна було кудись продати, що принаймні там Китаю можна було звозити цей ядерний чемоданчик і показати, що ого-го. На сьогодні атомними бомбами володіють 9 країн. Це США, Росія, Британія, Франція, Китай, Індія, Пакистан, Північна Корея та Ізраїль. Найбільші арсенали мають США та Росія. При цьому суттєво наростити свій прагне КНР. І це зупиняє світовий процес денуклеаризації. Експерти кажуть, російська війна проти України, що зруйнувала усталений світовий порядок, загострення на Близькому Сході, а також загроза китайського вторгнення у Тайвань, уже запустили нові перегони озброєнь. І ядерна зброя на черзі. Недовіра між Сполученими Штатами і Китаєм. Друге, те, що Китай нарощує свої ядерні сили. І третє, те, що Китай і Росія демонструють готовність бути такими ядерними союзниками.
Це от створює такий тренд для ядерної гонки. Долучитися до ядерних держав прагне Іран. Напередодні спливла дія санкцій ООН, що обмежували його ракетні програми. І продовжувати їх, зокрема, через вето Росії, не вдасться. Це означає, що Тегеран вільніше почуватиметься й у ядерних розробках. Владислав Політ, Ольга Жедецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».